Збір відкрила для свого чоловіка Галина Дашковська, мама маленького патріота, відомого волонтера Олексія Кашнікова. Їх тато боронить нашу неньку Україну. Хлопчик з початку війни займається допомогою людям, які відкривають збори своїм близьким. Тепер для забезпечення якісного зв'язку нашим захисникам з 13-го окремого мотопіхотного батальйону, які воюють на сході країни, вкрай необхідне сучасне обладнання. Наразі родина збирає на рацію Моторола та кабелі-програматори до неї. Потрібно 35 тисяч гривень. Номер картки банки ви бачите на екрані і в посиланні під відео. Здолати ворога можна тільки разом.